Мої вітання всім глядачам 12-го каналу. Ми маємо продовження ефіру наживо. І ви знаєте, далі будемо говорити про ось таку вперше співпрацю нашого Луцька із містом Кент, яке знаходиться у штаті Вашингтон, Сполучених Штатів Америки. Насправді, навіть ця вже співпраця, яка вилилася в меморандум, який підписали між собою обидва міських голови, це голова цього міста Кент, там, до речі, жінка з українським корінням очолює це місто, і наш луцький міський голова Ігор Поліщук, має нині продовження. Можливо, бачили в наших новинах, продовж 2 днів, вчора та сьогодні тривають тренінги психологічної підготовки, ну і зрештою навчання американських психологів, які завітали до нашого рідного Луцька, ну і зрештою вчаться бороти ось ці травми, які переживають люди, і стреси після війни, і в період війни, зокрема. Про це не тільки маємо нагоду розпитати в людини, яка була посередником підписання цього договору про співпрацю і безпосередньо брала участь у привезенні цих психологів до нашого Луцька. Це Роман Кравчук, він депутат Луцької міської ради і співорганізатор цих заходів. Мої вітання вам, пане Романе. Доброго дня, Ірина, доброго дня, шановні друзі. Ви знаєте, не дарма от сьогодні дивимося, що є прапор, він, до речі, історичний, на столі лежить в студії 12-го каналу американсько-український прапор, який висловлює підтримку, до речі, американців, українців, які нині живуть на території Америки, Сполучених Штатів. Я розумію, що це знаменний прапор співпраці міста штату Вашингтон і Луцька. Так, саме так. Ви знаєте, хочу сказати, що, напевно, Україна сьогодні є символом перемоги. І будь-де абсолютно хочеться, щоб Україна вона була на передовій. Нещодавно ми знаємо, що був підписаний меморандум угоди, і саме цей прапор є в мера міста Кент, і він буде переданий нашому меру міста Луцька Ігорю Поліщуку, який є символом того, що два міста розпочинають свою співпрацю. Це дуже добре, і ми віримо, що майбутня перспектива цієї співпраці дасть дуже гарні результати. Ви знаєте, коли заходиш на Вікіпедію міста Кента, я собі дивилася, яка ж густота населення, де це місто, в якому штаті, то уявіть собі, нині окупований Херсон був до цього моменту про співпрацю, був якраз містом-побратимом цього міста Кент в Сполучених Штатах Америки. Ну а тепер знаємо, яка ситуація в Херсоні, місто Луцьке містом-побратимом. Як готувалися до ось такого, знаєте, співпраці з цим містом? Тобто це ж не так просто. Не передзвонив там, добрий день, ми хочемо з вами співпрацювати в Америці. Наш міський голова, який багатогранно розширено дивиться на картину міста Луцька, до речі, ми вітаємо з днем народження. То в нього сьогодні день народження, вітаємо нашого мера. Нашого мера, найкращого мера з днем народження. Він ставив завдання, що нам потрібно розширяти нашу співпрацю в ширшому колі. Місто Луцьк, воно є не тільки найкраще в Україні, воно має бути найкраще на європейському континенті і, звичайно, відомо в світі. Ми знаємо, що ряд міст в світі мають побратимство з нами. І нам був погляд зосереджений на Америку достатньо цікавий. Я розумів, що там є достатньо багато наших людей, там є достатньо багато впливових людей, інвестицій, нам потрібно було дивитися в ту сторону. І завдання міського голови було в тому, що ми розширяли наші партнерські відносини. І рік тому часу назад я був у Вашингтоні, я зустрівся з почесним консулом Валерієм Голобородьком, який представляє штат Вашингтон і Орегон. Це почесний консул України так, в Сіетлі. В Сполучених Штатах Америки, так, в Сіетлі. Ми зустрілися з ним, ми маємо з ним дружні відносини. І почали вести переговори про те, що нам це потрібно. Було окреслено приблизно місто, що було по співкількості людей, як наше. Звичайно, трішки менше, але воно вибрано було для стратегічної роботи. І саме тоді, рік часу тому назад, ми розпочали цю таку роботу, клопітку роботу, підписання різних домовленостей, відповідних якби переговорів. Рік часу тривали ці переговори. До речі, міський голова наш мав відвідати це місто, але в зв'язку з війною, звичайно, це не вдалося зробити. І, відповідно, нещодавно все ж таки нам вдалося зробити, оскільки увага до України достатньо велика. В Сполучених Штатах дивляться на Україну як на країну-герой, це правда. І сьогодні бути українцем в Сполучених Штатах – це дійсно це дуже гордо, це дуже гарно і це дуже почесно. І, відповідно, нещодавно була підписана цей перший меморандум про співпрацю, який укладає таку двосторонню співпрацю в питаннях політики, бізнесу, освіти, медицини, культури, спорту, обміну студентів і багато-багато інших моментів, які ми обговорюємо для того, щоб мати співпрацю. І, власне, на сьогоднішній день ми маємо вже другий день тренінг американських психологів, фахівців, професорів, які навчають наших психологів тому, як правильно адаптовувати людей після війни.
Я повернуся таки ще до міста Кент. Очільниця міста – жінка. Ось я дивилася якраз на сайті, до речі, фотографію, як була ось ця співпраця і меморандум підписаний. Наш міський голова був по скайпу, так як зараз виходить президент по скайпу до різних представників європейців і Америки. І жінка, очільниця цього міста, якраз з ним спілкувалася. Вона має українське коріння, так, в Америці? Так, вона має, до речі, українське коріння, її батьки родом з України, і це дуже символічно для неї. Вона переживає за Україну, вона пам'ятає, що це її батьківщина, її батьків, вона не говорить українською мовою, але вона знає добре про Україну, вона вже добре знає, що таке місто Луцьк. Вона, до речі, має нашу вишиванку з міста Луцька, вона має атрибутику і нашого прапор, міста. Правильно? І прапор, звичайно, має наше місто Луцька. І, звичайно, її коріння є українське, це ще раз підкреслює їхню зацікавленість Україною і наше місто. Ви знаєте, ну це такий от перший крок. Я розумію, що це от як то тільки, знаєте, говорить про наміри. От що ми готові робити, правильно? Уже десь наступними кроками має бути якась така реальна реалізація цього проєкту. Ось ви навіть сказали про студенти, про освітні напрямки. Чи готові вони ділитися досвідом, навіть забираючи, можливо, наших спортсменів, випускників до себе, аби, наприклад, вчити, реабілітовувати, можливо, бізнес, якісь інвестиції направляти в розвиток Луцька? Я більше переконаний, що вони впевнені, вони вже готові працювати, і ми вже окреслювали ряд певних пропозицій, які є, їх опрацьовують, і вони однозначно будуть реалізовані. І навіть цей захід, який відбувається зараз в місті Луцьку, він також свідчить про те, що штат Вашингтон, і в тому числі і місто Кент, сприяють тому, тому що їхня ініціатива також там і вкладена, і відповідно вони готові співпрацювати, розвивати наші відносини. Ми запросили міста Кент меру Дану Майер до нас, для того, щоб вона прибула в місто Луцьк. Ми надіємося, що після нашої перемоги однозначно так і буде. Ну, я так надіюся, що після перемоги і мер зможе поїхати туди, правильно? Ми всі сподіваємося тому, він має офіційне запрошення, і однозначно після нашої перемоги він буде в місті Кент. Ви знаєте, я так надіюся, що там буде і над Луцькою міською радою в майоріті прапор ще одного міста побратима. От ви знаєте, була така ось одна історія, яка дуже чітко показує перипетії сьогоднішньої війни і втручання. Місто Брест був свого часу містом побратимом. Бачимо, як повернулася історія. При вході Луцьку міську раду можна побачити багато містів побратимів. Тепер з'явилося ще одне місто Кент у Сполучених Штатах Америки. До речі, далеко так за океаном. Це перше місто, яке ось так долучилося до співпраці. Там золотий ключик лежав в очільниці міста Кент. Цей ключик наш, я так розумію? Так, він наш. Вони передали нам ключик від свого міста. Угу. Це такий символічний... як наш, так? Так, колись це... від замку величезний. Це символічний такий момент, який вони дали можливість, що наше місто має право входу в їхнє місто. І відповідно це такий символ, який сьогодні є в нашій Луцькій міській раді. І він свідкує про нашу дружбу, яка розпочалася вже зовсім нещодавно. Ви знаєте, от запитаю просто, дуже багато ж є українців, я от впевнена, в цьому штаті Вашингтон, і навіть в цьому місті є чимало українців, які там настрої серед тих, з ким там доводиться спілкуватися, вирішувати різні там питання, отакі дипломатичні. Як вони реагують на те, що в нас? Чи не видихуються вони на цьому стадії війни? Хочу сказати, що там не просто багато українців, там багато лучан є. В місті Кент проживає, і їхня участь є колосально велика в участі України. Певні гуманітарні вантажі і відповідні контейнери з допомогою вони зараз збирають. На створений зараз там оргкомітет в місті Кент, який є посередником між міською радою міста Кент і Луцьком. І відповідно вони зараз готуються для того, щоб відправити якісь гуманітарні вантажі для нас. І лучани, звичайно, які є там, вони дуже співпереживають з наше місто. Звичайно, українці, які є там, не дають забути про Україну. Виходять на постійні мітинги під Капітолії, виходять під різні міські адміністрації, які там є, сенати, для того, щоб нагадати ще раз про Україну, нагадати і ствердити, що Україні потрібна допомога. Україні потрібна реалізація, повномасштабна реалізація тих проєктів, які були задекларовані Сполученими Штатами, ленд-лізом. Нам потрібне, звичайно, вся технічна, медична і озброєння для того, щоб захиститися і відвоювати наші землі. Тому українці роблять там колосально велику роботу. Я думаю, що вони ж приймають українців. Америка ж продовжує приймати українців. Америка дала можливість українцям, звичайно, бути там, але скажу, що їхня роль там є також дуже важлива. Я бачив це на власні очі і можу сказати, що вони не зупиняються в своїй роботі. Хоча ми бачимо, що інтерес до України згасає по тій причині, що люди звикають до цього процесу. Але, напевно, наша участь в міжнародних різних переговорах завжди підсилює, щоб люди не забували, що Україна, вона сьогодні виборює право на
існування, на життя і на перемогу, і на взагалі майбутнє Європи і світу. Ну, ви знаєте, далі будемо теж говорити про американців. Тобто, уявімо собі, що викладачі Тихоокеанського університету Сіетла приїхали ось до нас на декілька днів до Луцька. Звати їх Джон Тоберн, Джеф Голгоїн, а також Крістофер Тобі. Ось вони приїхали. До речі, ви знаєте, прочитуючи їхні досьє, я вам навіть так скажу більше. Чимало там вони дуже добрих справ зробили і брали участь у різних військових діях, зокрема, у спецопераціях, в гарячих точках, ну, зрозуміло, поза межами Америки, і мають чим поділитися, зокрема, практичними навичками і з нашими психологами, які зможуть працювати із травмою. Хто їх сюди привіз? Тому що розуміємо, знаєте, це ж, ну так, Європа, ми собі розуміємо відстань, так? Сів та й приїхав з Польщі, добрався до Луцька. Все ж таки, летіли чимало, і величезна дорога була пророблена цими викладачами Тихоокеанського університету. Власне, цей чоловік, про якого я мав розмову, почесний консул Вашингтона Валерій Голобородько, він дуже зацікавлений нашим містом також, тому що він родом з Рівненщини. І він Луцьку дуже часто перебував, він знає про це місто, його красу, його величність. І він був першою особою, яка, по суті, почала з нами переговори про цих представників. Він нам допомагав з побратимством, він нам також допомагав з цими викладачами. Зокрема, з Джоном Тоберном ми зустрілися також у Вашингтоні, ми проговорювали їхню участь тут, тому що це люди високого рангу, які мають ступені серйозні, він є викладачем Сіетлського університету. І власне, професор, до речі. Професор університету, тобто це практикуючі психологи, які не просто теоретично, а практичні діючі психологи, які є тут для того, щоб допомогти нашим фахівцям. Звичайно, Валерій Голобородько – це був перша особа, яка допомагала нам в приїзді даних високопоставлених, якби, цікавих науковців. Звичайно, це був і місто Кент, це був штат Вашингтон. І, звичайно, приймаюча наша сторона. До речі, наш міський голова Ігор Поліщук, він мав ідею того, щоб готувати наших фахівців, наших психологів, реабілітологів і різного категорії, які працюють з військовими, з дітками, для того, щоб вони були фахово підготовлені. І, власне, воно поєдналося між собою, це було використано також одна з його ідей, і ми усилили наші переговори, і це стало можливим. Ми сумнівалися, чи це буде можливим, але дякуючи всім, абсолютно, це стало можливим. Дані представники відвідують три області. Це у нас Чернівці, Львів і Луцьк. І скажу, що їхня участь є надзвичайно важлива, тому що сьогодні проходить другий день тренінг. Близько 100 психологів, капеланів, волонтерів, соціальних працівників, психологів з загальноосвітніх шкіл. Вони є тут для того, щоб навчати їх, щоб в результаті вони знали, як можна працювати було з дітьми, які пережили війну, з людьми, які посттравму отримали після військових дій. Ну і взагалі, щоб наші психологи мали вищий ступінь взагалі комунікації, розуміння, вони, звичайно, підсилюють. Але я, коли був на лекції, вони говорять, що ми не приїхали вчити ваших працівників, тому що вони достатньо грамотні. Наша ціль – показати, що Америка, Україна разом. Ми одна команда велика, і ми показуємо цим своє плече добре для них, і відповідно тому їхня участь є тут дуже-дуже-дуже потрібна для нас і корисна. Ми зараз подивимося на екрані якраз один із днів тренінгу, це фотографії, які були зроблені в приміщенні Волинського національного університету, ось пане Романе, це ви вчора на зустрічі, так? Напевно, я так. Так, це ви. Ось це фактично наші луцькі педагоги, так, які працюють в луцьких школах. Так, це луцькі педагоги, психологи. До речі, дуже велика вдячність з кафедри психології нашого університету ВНУ, тому що вони зробили колосальну роботу. Мушкевич Мирослава, яка також є і професором в цьому питанні психології, достатньо багато зробила. Ось вона зараз виступає, зібрала велику команду психологів університету. Це ціла кафедра залучена. А з боку сидять якраз професори. А це вже наші професори, які відповідно проводили даний тренінг. Тобто вони мали нагоду отримати і практичні матеріали якісь, так? Якусь розробили вже програмку таку, да, бачу. Потім її покажемо. Обов'язково. Ось це виступає якраз професор Сіетлівського університету. Так, Джон виступає. Вони всі синхронно виступають між собою. До речі, вони три професора разом вміють дуже гарно один одного доповнювати. І вони одну лекцію читають втрьох. І це дуже так швидко, якісно, мобільно і достатньо професійно
Це треба мати вміння, щоб трьом викладати одну лекцію. А ось дивіться, все ж таки англійською мовою було викладання. Навіть бачимо, Віталій Бондар, як представник усіх освітян, долучився до цього. Ми потім запитаємо, як вони будуть ці практичні навички впроваджувати. Англійською вони викладали, був перекладач, щоб було зрозуміло і доступно. Так, звичайно, лекція. З ними був штатний працівник, перекладач, яка дуже професійно і гарно перекладала, все доступно, яка з ними має гарну комунікацію, розуміє їх співслова, тому що термінологія їхнього викладання, звичайно, для простих людей не завжди зрозуміло. Там є складні терміни, які потрібно їм знати, тому, звичайно, вони викладали англійською, але був переклад. Але все ж таки це більше для категорії військових, чи все ж таки для цивільного населення, яке перебуває зараз в такому напруженому стані і може мати посттравму, правильно, після війни і в період самої війни? Це універсальна програма, яка має навіть таку назву – навчальна програма психологічної підтримки. Показую. Ось вона так виглядає. І навчальна скажу, що програма психологічної вона була написана англійською мовою, і люди, бізнесмени, які також родом з України, переклали цю програму спеціально для України, спеціально для цих тренінгів, і вони мають просто такий ексклюзивний варіант, якби певну кількість, і вони йшли по певній програмі, методиці. Це універсальна програма, яка допомагає людям, які пережили травму військову, людям, які пережили депресію, складний період часу, переїзд, і взагалі душевну певну таку, можливо, сказати, удар, вони мають вийти з цього стану, і наших психологів націлюють на те, що вони правильно вивели людей, тому що інколи дуже просто нашкодити людині, і скажу, що психолог, він дотикається до таких глибин життя людини, які потрібно бути дуже обережними. І навіть будучи на семінарі, чув декілька гарних моментів, які вони переговорювали, вони говорили про те, що в першу чергу ми маємо визначити, яка травма пережила людина. Це дуже важливо. Ми маємо оцінити, як їй допомогти, і тільки тоді почати діяти. Тому що практична складова є наступна. Коли маємо проблему якусь, от те, що я чув, що говорили наші професора, найперше, що роблять українці, як правило, вони хочуть вирішити цю проблему. Відразу вирішити цю проблему. Це не завжди є правильно, тому що правильний шлях є наступний. От вони тут написали таку схемку, потрібно мати слухати людину, той, хто займається, треба почути людину. І в цьому слуханні є два важливих елементи – зрозуміти і турбуватися про людину. Тому що можна слухати і не почути, і не зрозуміти, про що говорить людина. І інколи людина, говорячи про свою проблему, за неї криється зовсім інша проблема. І це треба дуже тонко дослідити. І тому вони вчать в глибини серця просто заходити людей і побачити проблематику. І один із таких гарних моментів, які вони сказали, що на відстані витягнути руки не можна допомогти людям. Потрібно доторкнутися до людини, до її життя, до її проблеми, і тоді можна допомогти людині. Ми розуміємо, що не все вирішує психологія, це однозначно. Я не вірю, що психологія все вирішує, це лише інструмент маленький. Потрібно, звичайно, почути людину, війти в її положення, десь побути з нею, інколи не потрібно їй розказувати великих слів, інколи просто варто побути, почути, вислухати, побути, підтримати. І допомогти людині. Це, напевно, потурбуватися, власне, те, що потрібно. Так. Взагалі, які відгуки від тренінгів? Я знаю, що ще один от щойно, буквально в ці хвилини десь завершується в приміщенні університету. Вчора були на одному із них моїх колеги. Тому що по світлинах дивишся, усі були, знаєте, так слухали. Слухали дуже з величезною уважністю, тому що навіть педагоги Департаменту освіти Луцької міської ради будуть брати участь потім, практично відпрацьовувати свої навики, які вони зуміли зрозуміти. Саме такий метод, до речі, фахівців готують сьогодні в Луцьку, залучають саме психологів із наших освітніх закладів, тому що їх не підготують за 2-3 місяці в університеті. Мусимо брати усіх, хто є зараз на місці і готовий працювати як з дітьми, так і з соціальною категорією людей, і з військовими, зокрема. Тож, все ж таки, які відгуки від тих, хто був? Те, що люди мають гарні відгуки, тому що, взагалі, стиль викладання американців дуже відрізняється від нашого викладання. Люди... Та втрох вести одну лекцію, да, люди дуже вільно себе почувають, вони не є такі класичні лектори, які стоять за кафедрою, вони можуть сісти, вони можуть підійти до людей, вони роблять дискусії в групах, вони показують на прикладі власного життя багато дуже моментів. Тобто вони не просто читають суху лекцію. Коли ти даєш сухий матеріал людям, але не показуєш практику свого життя, це абсолютно не працює. Тому їхній метод дуже цікаве викладання. Я надію, що буде дуже гарний результат після їхньої роботи. Ну і він матиме продовження. Тобто це ще далеко не кінець. Є ще інформація. Тобто ще ми чекаємо приїзд 6 липня. Людей
липня. З Америки. 6 липня приїжджає до нас дуже цікава людина, доктор Еммі Мезуліс, надзвичайно цікава людина, яка є... З якого вона університету? Вона випускниця Гарвардського університету і має дуже високий ступінь саме в психології. Її спеціалізація є в тому, що вона практикуючий психолог для дітей, які попали в травматичні якісь ситуації свого життя, і післявоєнні особливо. І вона би навчати наших фахівців, як вивести дітей з поствоєнної такої травми, яку вони пережили. Це буде 6 липня на кафедрі, напевно, психології також університету з 9 до 13 години. Тобто це долучається, знову ж таки, та сама категорія, та як сама і кафедра команда, психології, так і наші соціальні педагоги, так, і психологи, так? Так. Це, ну, десь плюс-мінус до 100 людей, чи як помиляюся? Близько 100 людей, так. Туди вільний вхід, я так надіюся, всі туди вільний вхід, доєднатися. Але має бути попередня реєстрація, там є форма реєстрації, тому якщо люди бажають, звичайно, двері відкриті, і ми всіх запрошуємо бажаючих, хто хотів би долучитися до цієї справи. Як ви бачите зсередини ось цей переговорний такий процес між різними ланками, і цей департамент освіти, і кафедра психології, коли вони запрацюють уже, знаєте, в моменті такого дійсно практичного психологічного спілкування? Чи ще потрібна підготовка? Пані Ірина, знаєте, я вам скажу, що, напевно, такої єдності, як мала зараз Україна, не було ніколи. І сьогодні навіть не потрібно довго розкачуватись для того, щоб мати вже єдність. Ми настільки гарно синхронно спрацювалися. Луцька міська рада, департамент освіти, кафедра психології, викладачі. Ми стали як одна така гарна, дружна команда. І я думаю, що ці речі, про які говоряться, вони неодноразово будуть використовувати в школах, і вже вони мають певну ідею продовження. Я відкрию маленький секрет. У нас є ідея, щоб... Я взагалі працюю над тим, щоб університети Луцька і Луцький національний технічний університет, який я дуже люблю, який закінчував, і наш ВНУ також, звичайно, мали співпрацю з університетами Америки, однозначно. Ми зараз розпрацьовуємо ідею, щоб між університетами зав'язати співпрацю, зав'язати певну таку довгострокову співпрацю. Це спільні наукові роботи, це спільні видавництва, це спільні статті, це спільні обмін досвідом викладацького колективу. Тому ця ідея є на перспективу. Вчора з одним з ректорів університету була зустріч для того, щоб продовжити і поглибити цю співпрацю. Наші американські колеги повернуться в Сіетл, і вони продовжать ці переговори там, в університеті, тому що вони мають почути нас, зрозуміти нашу потребу і, звичайно, її передати для того, щоб почули інші люди, що потрібно для нас. Ви знаєте, що саме приємно, вони ж могли би десь і відео записати, вийти там в форматі відеоконференції, але все ж таки вони приїхали. Знаєте, вони побоялися. Вони практикуючі психологи, це означає те, що я казав, на відстані витягнути руки ми нічого не можемо зробити. Потрібно подивитися один на одного, повідчути один одного і допомогти. Просто стати плече до плече, як наші славні військові сьогодні, побратими, стоять один біля одного, захищаючи нашу країну. Так само і вони. Це одна команда велика. Сьогодні є зовнішній наш, якби, військовий такий передова, і є тил. І коли вони комунікують між собою, тил і передова, звичайно, це успіх колосальний буде. Ну, ось тепер ще трішечки про тил на сам кінець. Насправді, тут в тилу дуже багато роботи роблять волонтери, які долучаються до найрізноманітнішої роботи, організовують як збір гуманітарної допомоги, так і різні фестивалі. Ось в нашій студії якраз Роман Кравчук, хто дотичний був до фестивалю «Тато Фест», хто пригадує, він був якраз організований на День батька. Маємо нагоду поцікавитися, скільки грошей зібрали і для кого підуть ці суми, які пожертвували лучани і гості міста на цьому фестивалі. Отут за історію, бо вона вже має підсумки, правда? Я хочу взагалі подякувати всім волонтерам, які є в нашому місті Луцьку. Багато є хабів, благодійних фондів, які активно дуже працюють. І цей фестиваль був також один з фондів організований нашого міста Луцька. Ідея «Тато Феста» була в тому, щоб підняти роль батька взагалі в суспільстві. Ми розуміємо, що тато – це основа, це фундамент. І ми хотіли підняти роль тата в сім'ї. Друге, звичайно, ми хотіли принести радість нашим діткам. Війна забрала усмішку з облич наших дітей. Ми хотіли, щоб дітки усміхнулися і продовжили жити. Ніхто і ніщо не має права забрати дитинство наших дітей, це правда. І третє, ми збирали кошти для діток, яких, на жаль, загинули тато, захищаючи нашу країну. Було зібрано 327 тисяч гривень, які були передані одному з фондів також нашого міста, які будуть вивезти діток на реабілітацію в Болгарію. Я знаю, що багато фондів це робить, але це був у нас такий добрий жест уваги цим діткам. Ми не можемо повернути їм тата, це правда. Але ми можемо якось послужити цим діткам, допомогти їм. І це наша маленька частинка вдячності їм за те, що їхні тати і мами боронять нашу країну. Тому хочу просто запросити всіх не зупинятися. Сьогодні той час, коли треба відкрити друге дихання. Абсолютно друге дихання.
потрібно волонтерам новити свою силу, всім, хто є на робочому місці, ще щільніше працювати, тому що наша перемога наближається, це правда. Ми маємо, звичайно, вірити в Збройні Сили, ми маємо також молитися до Бога, тому що я вірю, що, знаєте, коли Бог за людей, то ніхто проти нас не встане, це однозначно. Це дуже важливий тил, і духовний, і фізичний. Наші військові воюють, ми в тилу працюємо, ми десь підтримуємо їх, ми забезпечуємо, чим можемо, Україну і всіх, хто постраждали. Ну, і ми, звичайно, надіємося на Бога і віримо, що перемога однозначно буде. Чи буде щось подібне організовуватися на сам кінець? От щось подібне, продовж літа, якийсь подібний фестиваль? Ми маємо таку гарну ідею на осінь зробити свято подяки. Ми дуже хотіли би це зробити. Я мрію, щоб це було свято перемоги. Ми хочемо це зробити. Це жовтень, орієнтовно. Жовтень, вересень, жовтень. У нас в Києві наша команда організовувала молитовні сніданки національні і робили свято подяки національне значення. В Луцьку був молитовний сніданок. І ми хочемо, ми обговоримо зараз цю ідею. Якщо будуть сприятливі умови, ми хотіли зробити молитовний сніданок також на осінь і зробити також свято подяки велике, яке ще раз надихне людей не зупинятися, бути вдячним Богу, військовим, волонтерам, лікарям і всім, хто сьогодні пліч-опліч працює для того, щоб вибороти перемогу для України. І ми надіємося, ми готуємося, скажемо по секрету до цієї події. Якщо дасть Бог, все буде добре, ми обов'язково це зробимо. Ну і ми обов'язково переможемо. Хочеться з такими словами завершити цей натхненний ефір. Ви знаєте, хочеться й подякувати і американцям, які сьогодні, я так надіюся, вони будуть зупинятися і співпрацювати далі. Місто Кент і Луцьку буде допомагати. Про це ми починали наш ефір на початку. Нагадаю, гостем наживо нашого ефіру був Роман Кравчук, депутат Луцької міської ради, співорганізатор зустрічі психологів у нашому рідному місті. Я вам дякую за ефір наживо. Щиро дякую вам, Ірина. Дякую вам, друзі. Тож не перемикаємо. Ви знаєте, хочеться дійсно дякувати сьогодні по тобі к екрану усіх, хто тут нині тримає цей тил. Готуємося всі разом до перемоги. Боронимо сили, як то кажуть, до того, щоб не вичерпувати їх, не вигоряти. Ще потрібно трішки попрацювати, щоб ця перемога була наша, ну а вона обов'язково такою буде. І ми вам про це обов'язково розкажемо в наших ефірах. Будьте з 12-м інформаційним, бережіть себе.